Доброго ранку, друзі! Дійсно, скандинавська ходьба останнім часом цей вид фізичної активності набуває у світі неймовірної популярності. Як і будь-який вид спорту, скандинавська ходьба має свої правила, техніку, вимоги до виконання. При їх дотриманні можна бути впевненим, що спортивне навантаження приносить користь здоров'ю і не дає на організм зайвої напруги. Про особливості цього виду спорту розповість керівниця представництва Всеукраїнської громадської організації «Українська федерація скандинавської ходьби» в Житомирській області Ірина Снігуровська. Доброго ранку, пані Ірино. Доброго ранку. Саме так, завдяки тому, що ми використовуємо спеціальну техніку, спеціальний інвентар, відрізняє цей вид ходьби від всіх інших. І зазвичай зараз, от у мене навіть написано «здоров'я, фітнес і спорт». Оце і є скандинавська ходьба. А насправді скандинавська ходьба – це взагалі позитив на всі складові нашого здоров'я. Як і на фізичну, так і на моральну, і на духовну, навіть на соціальну. Якщо взяти про структуру заняття, то також має свої особливості. Бо заняття складається як мінімум з трьох частин. Зараз за моєю спиною проходить розминка, потім буде основна частина, а потім буде обов'язково розминка, заминка. І на ній зазвичай ми робимо розтяжку всіх м'язів для того, щоб закінчити правильно заняття. Саме дотримуючись всіх правил, можна дійсно досягнути головного такого результату – позитиву, здоров'я, натхнення і комфорту для абсолютного заняття спортом. Та гарного настрою. Так. Все про скандинавську ходьбу нам розповіла керівниця представництва Всеукраїнської громадської організації «Українська федерація скандинавської ходьби» в Житомирській області Ірина Снігуровська.